Ідемо на святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Родного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірив в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я Єродного Сина Божого. Суд же таке світло прийшло у світ, да люди більше полюбили темряву, ні світло, бо їхні діла були лихі. Кожен, бо хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявилися діла його, бо вони лукаві. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, бо вони зроблені у Богозі. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Христос воскрес! Поістину воскрес! Щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я певний того, що кожен із нас стикався з досвідом, може, скоріше не своїм особистим, але інших людей, що як людина хвора, вона старається з усіх сил виздоровіти. Також близькі, коли бачать, що хтось хворий, допомагають чим лиш можуть, щоб ця особа, яка є найдорожча, близька для них, повернулася до здоров'я. Бачимо, як і інші, а особливо сама людина, завжди прагне жити. А кажучи іншими словами, прагне довше жити. Але бачимо ці спрагнення людини, звичайно, з розвитком технологій, науки, здобутків, продовжують життя людини. Але продовжують на десяток, два не більше. Людина безпомічна більше продовжити життя. Є певний ліміт, я би так сказав, людського організму, який вичерпується. Але однак це прагнення вічності, довшості життя є в людині. І, як казав святий Агустин, людська душа ніколи не заспокоїться, людське серце не заспокоїться, поки не пізнає Бога. І тому відповідь на це, щоб довше жити, лише є в Бога. Ніщо людське не дасть людині цього життя довшого. А Господь не лише довше життя дає, але, як каже сьогоднішній Євангеліє, вічне життя дає. Або так само, як ми співаємо в часі Воскресіння. Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Господь дарує людині. Людина має це вже як дар. Як правило, дуже рідко в житті ми щось отримуємо як дар. І час від часу так. Але здебільшого 95-99% всього ми маємо здобути самі. Тут на землі, щоб щось мати, щось володіти, щось вживати, то чи інше, що потрібно нам для життя. Але так, як ми нагі приходимо в цей світ, так і нагі йдемо. А Господь дає нам щось більше. Він вічне життя дає і дарує. Тому, щоб землі якісь речі мати, ми мусимо працювати. Що вічне життя ми вже маємо. Потрібно лише забажати. Потрібно дійсно цього хотіти, до цього стремитися. І Бог покаже, як би чинити, що робити, щоб воно було наше.
Але цього потрібно заважати. Але щоб цього забажати вічного життя, щоб щось для того почати робити, ми дійсно маємо це повірити. І в чому проблема нас, людей, і навіть нас, християн? Що ми говоримо про воскресіння, говоримо про вічне життя, але ми в це не до кінця віримо. Ми до кінця в цьому не переконані. Щоб ми були дійсно в цьому переконані, то найбільше свої зусилля, труди, старання прикладали б до вічності. А подивіться наш час, для прикладу наш день. Скільки часу ми вкладаємо у вічне, а скільки часу ми вкладаємо в це, що і так буде мати закінчення на землі. Ми побачимо, як мало ми думаємо про вічність, про Бога, про Царство Боже. Тому зростаємо в цій свідомості, що вічність нам дарова. І каже сьогодні Господь, хто вірує в Нього, щоб не загинув, але мав життя вічне. Амінь.